044-501-9901. Дзвоніть нам, якщо хочете сьогодні піти ж кіно на дитячий мультик «Гномео і Джульєта». «Гномео і Джульєта». Дуже гарний мультик, в честь якого Оля Фреймонт зараз зробить чергову спробу сісти на шпагат. Причому вона зробить цю спробу не як каліха, а як справжня майстриня. Саша зараз затримався, бо вчора вибирав килимки. Ні, дивись, ні, Оль, не так, не тут треба робити шпагат. Я тому спеціально сунув тобі. Тобі якась методика. Скажи, а ти от за мене вболіваєш душі, і Саші немає, скажи. Для того, щоб ти отак от ногами от сюди ставала і робила шпагат. Ставай. Так вже... Ногами. Добре, поки стинеш шпагат, розкажу. А ти будеш забирати. Давай. Так, слухай, тут так карали людей. Знаєш, так Ігоря тихенько, покарали, пам'ятаєш? Тихенько. Коли княгиня Ольга була. Тихенько, не бійся. Спомста. Я зараз зроблю тобі шпагат. Поки я сідаю на шпагат. Зроби мені смішно на новому каналі, бачила? Я тако розкажу вам. «Гномео і Джульєта» все це за мотивами Шекспіра. Там навіть буде в мультику пам'ятник Шекспіра, який спілкуватиметься. Не пускай мене із гномами. Гноми замість того, щоб зброю справжню використовувати, використовують газонокосилки. І притула, не іди. Потримайте їх хто-небудь. Саш. Ні, не хочу. Іди сюди, потримай. Я не хочу. Мені треба трейлер включити. Ти трейлер включай. Це відбувається дуже гарно, ніхто там не вмирає, слава Богу. Сашенька. Потримай її. Ні. Добро ранку, Оля Фреймонт. Привіт. Вона ж Ван Дам. А ось і трейлер. Слухай, ти реально молодець. А ось і трейлер мультфільму «Гномео і Джульєта». Подивіться, то куди ми вас хочемо відправити? Червоною.